сьогодні тут буде розглядатися скасування закону про декомунізацію і закону про люстрацію. Адже нова влада вже порушує закон про люстрацію брутально, коли призначає Богдана, який підпадає під закон про люстрацію, головою адміністрації президента. Що це по суті перевірка. Це перевірка українського суспільства, це перевірка для кожного з нас. Чи ми будемо це терпіти, чи ми будемо діяти, ми будемо боротися і реагувати, боротися в судах, боротися на вулицях, боротися в парламенті. Це інша країна. Це країна, яка вигнала Януковича. Це країна, яка стримала російську агресію. І вони вже бачать, що ця країна буде великим некомфортною і незручною. Не чіпайте закон про люстрацію. Матюх, люстрації! Люстрація! Люстрація! Сьогодні хочуть скасувати ще й декомунізацію. Тобто ми з вами бачимо, що відбувається контрнаступ, реставрація режиму Януковича. Цього допустити не можна. У мене велике прохання до представників політичних партій. Друзі, давайте ми сховаємо прапори. Давайте ми будемо пам'ятати про люстрацію завжди, а не тільки за два тижні до виборів. Слава Україні! Слава нації! Розуміємо, наскільки небезпечна ця загроза повернення колишніх посадовців Януковича до влади. І на сьогодні єдиним бар'єром для них є люстрація. Я би не хотів зараз рішити Януків. Сьогодні нам важливо всі об'єднатися для того, щоб відстояти побутки Майдану і всі ті, хто тоді стояв, і всі ті, хто готовий був захищати українські позиції та українську позицію. Повинні сьогодні не притягувати на себе повну і не казати, хто винен, хто не винен, а бути разом. Я вважаю, що в відповідальні моменти важливо не вішати ярлики або навіть не шукати винних, а стояти разом і зробити так, щоб рішення не було прийнято і щоб люстрація залишилася. Насправді люстрація і досі на часі, тому що досі колишні компартійні функціонери, комсомольські функціонери, ті, з яких вилупилися олігархи, сьогодні панують в Україні. І тому питання люстрації сьогодні є найголовнішим. Питання докорінного очищення влади, щоб він не глумився над українською мовою. Дуже чому, що це цікаво. Насправді, пропонуємо і решті зняти ці білі при капітуляції, щоб не було якихось ексцесів. Також наш побратим, український націоналіст, представник національного корпусу, кандидат депутату від об'єднаних націоналістів Юрій Петренко. Слава Україні! Тому що бездіє, як президент, який сьогодні буквально, та він скликає позачергове, ініціює позачергове засідання для того, щоб змінити Клімкіна, Луценка. Будь ласка, але головне це захистити люстрацію. Чи може це... Я працюю на заводі Шевченка. Ми фігачимо різні прибори для Іраку та Лівії. У мене тато з Донбасу і мама чеченка. Такий собі інтернаціонал по маминій лінії. Але ось уже два роки я не бачу зарплати. Так ніби мене тримають за останнього лошару. І тому хочеться звернутися до органів влади. Ребят, ні, ну що я, горбатий працювати на шару?